Доброго дня, любителі смачно поїсти. Сьогодні у нас кролик на мангалі, але для того, аби він у нас був смачним, а не жорстким, як його родич заєць, нам прийдеться його замаринувати і в маринаді потримати тих самих 24 години, які ви тримаєте і шашлик, і люля-кебаб, і всі решта м'ясидла, які ви любите маринувати. Ну що, для того, аби приготувати смачного кролика, нам потрібно один лимон, три зубчики чеснику, саме кролик, якому не дуже повезло, і він вже в розділеному виді, чорний перець, сіль, оливкова олія, якої нам потрібно буде досить таки багато, грам 300, бо кролик сам по собі жорстка тварина, хоч і делікатесна. І відповідно ця цитрина і оливкова олія – це те, що зробить з нього ніжне м'ясо. А для аромату, для придання смаку нам потрібен буде тим'ян і розмаринчик, в якому ми це все будемо маринувати. Ну що, поїхали. Кролик у нас отличніший, але перед тим, як його маринувати, ми зробимо маринад. Для цього наливаємо 300 грам оливкової олії, звичайно, екстравірджене, хоча, насправді, якщо у вас буде другого і третього віджиму, головне, щоб ви знали, що це оливкова олія, а не ту, яку досить часто нам продають під виглядом олію. Продовжую бути снобом, бо так воно якось в житті є. Відставляємо і на дошці будемо готувати все решта, що нам потрібно. Так, декілька гілочок розмаринчику. Ах, клас. Свіженького розмаринчику. Клас. Тим'яну. Як воно все смачно пахне, звичайно. Це дуже кльово. Нарізаємо досить крупно, бо воно має заароматизувати нам олій. Для того, аби на м'ясо вам не сідали мухи, пробуйте прикрити м'ясо там цибулею, яка жорстко пахне. Вона може трохи відганяти м'ясо і чесничок. Так, дорізаємо зелень разом з усім корінням, з усім. І такими круговими рухами пробуємо її видавити з неї трохи масла. Витягуємо масло з розмарину і тим'яну. Ароматизуємо нашу олійку для нашого кроля. О, клас. Кроль любить духмяні трави. Якщо у вас є шалфей, тархун, всі ці штуки можна додати кролю. Він їх досить любить. О, клас. Так. Далі сюди намелюємо чорного перцю. Грам 20-25. Грам 20-25 чорного перцю. О, подрібнюємо його. Духмяний чорний перчик. Додаємо його в нашу грімучу смесь для кроля. Додаємо грам 20-25, це 2 чайних ложечки морської солі. Додаємо 4 зубчики чеснику, крупно нарізаємо просто. Очищаємо і крупно нарізаємо. Ах, клас. Це все за добу кролик в себе натягне. І завтра на мангалі видасть нам фейерверк. Не забудьте запрошувати друзів, хороших сусідів, людей, з якими завжди прикольно посидіти і поспілкуватися. Так, грубо нарізаємо, да, наш чесник. І наша задача, аби всі ці аромати в нашій олійці з кроликом замаринувалися, змішались. От. Кролик насправді любить це зимове блюдо, та? Коли його тушать,
коли його довго в бульйончику там можна в духовці запікати. Є різні кльові рецепти, особливо там в вершках і так далі. Але для того, щоб його зробити на мангалі, його потрібно збагатити соком. Саме для цього ми робимо цей маринадик. Бо в іншому випадку він буде сухим та жорстким. Окей, далі у нас іде цитрина. Да, аромати фантастичні, звичайно. Я б сам полежав в таких ароматах замість короля. Але мені завтра неохота дуже на мангал лягати після цього. Тому прийдеться віддати місце королю. До речі, мені завжди цікаво, от дуже популярний зараз та, цей фемінізм, чи як його там, сексизм. Ну, коротше, всі ці рухи. Мені от цікаво, а чого тоді завжди називають кролем? Може, то кролиха тоді виходить, щоб, ну, для рівноправ'я. О, так. Нарізаємо наш лимон, видавляємо туди повністю весь один лимончик. І шкірку нарізаємо, і в ній також ми будемо. Ах, клас. Ми будемо також маринувати кролями, бо вона, якщо сама середина лимона вона кисла, то шкіра лимона віддає певною гіркотою. І теж ця цитринка, ця гіркота, вона дуже, дуже необхідна. О. А остання цитринка в маринад. Ось. Тепер все це діло ми залиємо на кроля. О. Розкладемо його як треба. Почечки можна залишити. Вони на мангалі виходять теж смачно. А тут ще би. О. Клас. Ми його тут розділимо. О, все. Кролик наш готовий лежить. Тепер ми це все маємо в нього полити. Поливаємо обільно кролика нашим маринадиком зі всіх сторін. Красивенько. Ох, ти що, ти що. Клас. Клас, клас, клас. Тепер дорізаємо всю цю історію. Шкірочку лимона. Добавляємо лимон. О, клас. Це все додавить нашому кролику ароматів. Замаринуємо разом з кроликом ще трохи цибулі, яку ми завтра разом з ним на мангальчик і покладемо. Тільки тут трошечки молодої цибулі очистимо від лишньої верхньої шкірочки. О, клас. Дикоросла цибуля. Цього року у нас якесь досить цікаве дощове літо, кожного дня дощ, тому треба ловити моменти між дощові для запалення мангалу. Ну, сьогодні нам це не грозить, бо короля ми будемо готувати завтра, йому ще 24 години треба повалятися в цих смачних оливкових ваннах. Кажуть, що кріль – це їжа аристократів. Їх, ну, звичайно, що колись це не був кріль. Там в старі часи це були зайці, яких на охоті ловили. Але зараз цю тваринку вирощують. З нею бавляться дітки, а потім її дорослі їдять. Такі от. Розкладаємо це все теж в маринад. І гарно це все перемішуємо. Клас. О. І. Можна зверху всю цю історію посипати сіллю. Клас. О. І накрити. А вся історія відправляється на 24 години
в холодильник, а ми пускаємо слюні і прощаємося з вами до завтра. От наш кролик замаринувався 24 години, і ми тепер готові його... Ні, ну це фантастика, звісно. І ми готові його відправити на мангал, але перед тим нам цей мангал треба запалити, чим ми й займемось, і потім на цей мангальчик на вугіллячко відправимо нашого кроля доходити і бути з'їдженим. Так, запалюємо вогник. Ну що, в нас вже вуглі такі, як треба. Можемо відправляти нашого кролика прямо туди на решіточці. Так, наша решітка. Ах, клас. О. Зараз ми подивимося на нашого кролика. О. Так, цибулька. Забираємо. Вона в нас піде пізніше. Ох ти що, наш кріль. Всю зелень максимально, якщо можете, очистити, бо вона на вугіллі буде гіркувати. Вона згорить просто і буде гіркою. Тому наша задача просто очистити максимально кроля від зелені. Аромати не передаються камерою, тому мусите собі їх повторити вдома. Так. Кріль викладається, клас. О. Так. Накриваємо його зараз. Це назад іде у нас. О. Накриваємо його, прижимаємо добряче. О. І відправляємо цю всю історію на мангал. О. Дивіться, в нас залишилося досить багато маринаду, тому ми в цей маринад прямо додамо декілька ломтиків кабачка, цукіні, для того, щоб був у нас хороший гарнір для нашого кроля. О, кріль починає горіти. А, звичайно, бо стікає масло. До маринаду додаємо декілька 1-сантиметрових по довжині вирізаних частинки кабачка. Так, зараз згорить нам кріль, але не згорить. О, прямо в маринад туди до всього цього вимочуємо. І потім ми, коли кріль буде вже відпочивати собі, ми додаємо на решіточку кабачочок. Окей, супер. Зараз треба з нам розібратися з кролем. Наш кролик не дуже хоче смажитись в нашій маленькій решіточці, тому будемо якось з цього виходити. Нам потрібно її відкрити, звичайно. Заберемо верх і будемо смажити лише на його нижній частині. О. Буде кролик свій просто смажитись, а ми його будемо просто тут перевертати. Слокапчики стаються, і наша решіточка маленька не витримала нашого дикого кроля. Він хоче вибратись. Але ми зараз цю нижню частину використаємо для того, аби посмажити наші овочі, які тут залишились, і вже разом з кролем ми їх подамо на стіл. Звичайно, олійка зараз вся запашна в вчорашніх травах. Вона набралась їх. О, цибулька поряд з кроликом піде. Уже десь при кінці, буквально, аби просушитись від олійки. Клас, дивіться, яка це все ароматна шняга. О, слідкувати за кроликом бажано, щоб він у нас не згорів.
Ну що ж, давайте скуштуємо, на якій стадії наш кролик. Ох, пече тут, звісно, все нас. Трошки відставимо, попробуємо скуштувати нашого кролятину. О! О! Пахне просто фантастично. Я не знаю, що робити, коли немає слів. Ну, коротше, кролик просто спробуйте зробити. Це, я думаю, вам запам'ятається назавжди. А поки кролик там уже доходить, ми запустимо до кроля. Положимо поряд цибульку. А на окремій решіточці засмажимо наші кабачечки, які лежали в маринаді, який залишився після кролика. І хвилин 10 кролик уже у нас на мангалі, ще 5. Якраз запечеться його верхня частина, і можемо знімати і куштувати всю цю історію. Важлива задача – нічого не спалити, поки ви нюхаєте ці, вдихаєте ці аромати. О, наші овочі вже практично готові, ми їх зараз перевернемо. О! Аби вони догодувалися з двох боків. І пора нам збирати нашого кроля. Зараз перевертаємо овочі. Клас. Ух ти, ух ти. Ось. Ну що, пора забирати нашого кролика. Ах, та ти що. Аромати фантастичні. Якби той кролик міг говорити, він би подякував. Та ви що, дивіться, яка красива. Красивий його животик обсмажений. Давайте його залишати вже. Так, цибулька у нас теж підійшла. Дивіться, яка красива цибулька. Смажена. Сам не знав, що таку цибульку можна ставити на мангал, але її зелене обпечене листя також після цих маринувань, воно надзвичайно смачне. Ось. Так. Ну що, забираємо також наші овочі з мангалу. О. Викладаємо. Ну що ж, нам залишилось лише скуштувати нашого делікатного кролика. Подивіться, сік тече. Воно білесеньке м'ясо. Ну, я би мріяв. Тепер, я пам'ятаю, коли я хворів в дитинстві, лежав в лікарні, мама мені завжди приносила делікатесного кролика. От про такого кролика я би мріяв кожен раз, коли хворію. Всім смачного, мені смачного. Давайте спробуємо, що з цього всього вийшло. Я вам гарантую, жоден шашлик, ні свинини, ні стелятини, ніякий витриманий стейк не зрівняється з цими ароматами. Це фантастика. Всім смачного, обов'язково скуштуйте такого кроля на мангалі цього року. І буде вам щастя. А ми з вами побачимося наступного разу. Па-па!